Нові підвищені тарифи на комуналку для українців – не новина. Рекорди б'є ціна на газ, яку востаннє підвищували восени минулого року. З 1 січня нового року здорожчала й електроенергія. З 1 лютого більше за воду платитимуть у Хусті. Це болюче питання для всіх зараз громадян, ви знаєте. Наші мінімальні зарплати, пенсії не дозволяють навіть прожити нема за ту зарплату. А не тільки вода, все дорого, все абсолютно дорого. Дуже погано, дуже погано. Ну, що казати, грошей не маємо, звідки платити? Я вже нічому не чудуюся. Ми так і чекаємо, як місяць починається, обов'язково щось подорожає. У Хуській міській раді пояснили, що виконком прийняв рішення коригувати тарифи на послуги водовідведення і водопостачання у зв'язку з підвищенням вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Заступник міського голови додає, що підняття ціни спровокувало й ряд інших причин. Подорожчання електроенергії на 30 копійок і подорожчання деяких податків, які сплачує водоканал, а саме спецводокористування і плата за надру. Якщо в цифрах за перший і другий квартал 2017 року водоканал сплатив 31 тисячу за спецводокористування, це за підняту воду із надра, а вже у четвертому кварталі він сплатив 131. Тобто є суттєвий розрив зараз у 100 тисяч, яке не покривалося тариф. Податок за надра також не дешевий, каже Роман Щербан і наводить цифри. Плата за землю у діючому тарифі була закладена на рівні 36 тисяч, а за перше півріччя, тобто за четвертий квартал 18-го, вже сплачував 138 із своїх власних зекономлених коштів. Тобто теж розрив майже 100 тисяч. І саме більше на споживання електроенергії в цьому розриві, що з 1 січня теж для водоканалів електроенергія здорожчала на 30 копійок, то в їхніх потужностях це виражалося в 33 тисячі гривень. Тобто на цих всіх щомісячно. Так, від сьогодні ціна для населення за воду та каналізацію з близько 22 гривень зростає до майже 30. Вже у березні у платіжках з'являться нові вищі тарифи оплати за послуги місцевого водоканалу. Навіть із цим підвищенням на даному етапі все рівно є у нас частка по 100 тисяч щомісячно для компенсації різниці в тарифу, щоб компенсувати водоканалу за електроенергію. Це цільова йде субвенція, яка переховується зразу за електроенергію, щоб не класти на абонентів. І ще, якщо в грошовому еквіваленті, якщо б міська рада не давала ці 100 тисяч, значить кожен абонент на кожному кубіку вода ще була дорожча на 3 гривні. Щоб трошки допомогти пенсіонерам, міський голова прийняв рішення цей рік так само дотатувати, щоб зняти цю напругу.